Слава Богу, брати та сестри, хочу сказати, що цей рік нас Бог особливо благословив, що четвертий день ми святкуємо Різдво. Слава Богу! Хочемо привітати вас псалмом, що говориться, що все прекрасне, що з нами трапилось зараз, воно колись сталося. Це те, що родилось спасіння наше. Ісус Христос народився для того, щоб ми мали спасіння і спілкування з Ним. Слава Йому! Все прекрасне, що трапилось з нами, почалося колись давно, коли зірка на небі засяла, і те світло дало всім тепло. Ні, не просто почута історія, і не просто красиві слова. Сина Божого святе народження, що наповнило сенсом життя. В різдвяну ніч, у ту ніч змінилися долі. В різдвяну ніч народилась тоді любов, кожну мить світить зірка поміж інші зорі. Різдвяна ніч нам нагадує про любов. Хор небесний співав алілуя, вічна слава лунає з небес. Серцем хор, то і зараз я чую, рожденому цареві вся честь. В різдвяну ніч, у ту ніч змінилися долі. В різдвяну ніч, народилась тоді любов, кожну зірка помічуючи зорі. Різдвяна ніч нам нагадує про любов. Щоб у ньому ми стали
Слава Богу.